Шановний брате, Валерій і пастор, і що особливо важливо підкреслити, і друг. Тому що дружба, вона є дуже важлива в житті кожного служителя. І в цей час, в цей такий святковий день для кожного з нас, як для вашого життя, вашої родини і церкви, так само і для нас, для кола друзів, не тільки пасторів, ті, які на небі Божій разом з вами підтримують, але і коло друзів. Що хочеться побажати? Насправді хочеться побажати, щоб було це відчуття звершеності, що я пройшов цей період часу і, розвертаючись назад життя, я бачу ці плоди. Були виклики, були війни, не завжди були виграші, були деколи і програші. Але милість Божа і благодать Божа розвертала все на добро. І коли, пройшовши цей шлях, ми можемо повернутися назад і бачити, що насправді є хороші речі. Насправді Господь, Він є добрий Бог. Пастор Валерій, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо, нехай все, що Господь задумав добре про вас, нехай збудеться. Дякуємо за вашу працю, що ви на ниві Божій працюєте, за служіння людям. Хай Господь рясно вас винагороджує за це, як молився Неємія, да, коли відбудовує, казав: Господи, згадай мені це. І бажаємо вас, вам різних Божих благословень в різних сферах і в особистому житті, і в церкві. Хочу привітати вас з вашим 60-літтям і подякувати насамперед, подякувати за вашу доброту, за вашу турботу за всіх нас і за мене також, що ви ніколи не пропустите нікого повз вашу увагу, що ви завжди дасте настанову, завжди дасте толчок, як ми кажемо, благословення, прискорення. Але ми цього потребуємо і хочемо побажати, щоб ви завжди залишалися такими ж енергійними, такими ж рішучими до всього, бажаючими змін, шукаючими чогось нового, шукаючими покращення, і щоб Господь далі давав вам мудрість у веденні Його церкви. Валерій Павлович, хочу привітати тебе з своїм наступаючим 60-літтям. Воно ось-ось буде. І Біблія каже, що хоч наш зовнішній чоловік кліє, хочемо ми цього не хочемо, але внутрішній з дня на день обновлюється. Тому це наша утіха, що все йде тільки на краще. І впереді ще саме краще все. Тому бажаю, Валерій Павлович, щоб і особисте життя, все краще, що Бог ще приготував, відбулося в твоєму житті. Це, що Бог для тебе приготував. І також, щоб церква зростала, ще більше процвітала. Валерію Павловичу, щиро-щиро вітаю вас 60-річчя. Бажаю мудрості, мужності, завжди сили черпати у Бозі. Бажаю ще багатьох плідних років життя і служіння. Я хочу привітати вас від імені нашої церкви, від себе, і побажати вам міцного здоров'я, в першу чергу, міцних нервів, бо я знаю, що вівці завжди потребують доброго пастора, який буде турбуватися про кожного з них. Іноді вівці бувають неслухняні. І я бажаю вам мати таку міцні нерви для того, щоб могли дійсно показати приклад тим вівцям, могли поспівчувати і навчити тих вівців, як далі слідувати нам за Господом. Я хочу щиро привітати тебе, мій брате, з такою гарною датою. З однієї сторони, вона говорить про те, що плідність Христова вже й до цієї дати вона є. Рівно з тим є й досвід, рівно з тим є зрілі роки життя. Але коли зазирнути за цю дату, хоча б день, а перейти, вона говорить про інше, що попереду ще надто багато праці. Тому дай Боже тобі сил, духовних наснаги, а багато міцного здоров'я, сімейного затишку. Ну і, мій брате Валерію, тільки вперед за Христом. Дорогой Валерій Павлович, ми сьогодні узнали, що у вас юбілей, і ми від імені всіх сотрудників приготуємо фестиваль надежди поздравити вас цим 60-літтям, пожелати вам Божих благословений, крепкого здоров'я. Это такой возраст, когда благодарят Богу. Вот,
потому что позади уже прошедший путь. И на этом пути вы узнали о Господе. Более того, на этом пути вы сами говорите и рассказываете об Иисусе Христе. Дорогий Валерій Павлович, від щирого серця вітаю вас з днем народження. Я знаю, що 60 років – це є досить суттєвий відлік часу. І багато чого прожито, багато чого пережито. І багато благословінь так само, і різних неприємних, можливо, в житті моментів. Але дякую Господу за те, що всі ці 60 років ви шукали Господа, ви його знайшли, і ви є, стоїте сильно в ньому, вірите. І те, що вам дає силу вірити, те, що ви пережили особисто з Богом, воно дає сьогодні як приклад для нас, як слідувати за ним. Шановний Валерію Павловичу, шановні християни церкви Всеманія, від імені громади міста маю таку честь висловити сьогодні цей день щирі і теплі вітання з нагоди дня вашого народження. В першу чергу хочу вам подякувати за ту місіонерську соціальну діяльність, яку ви звершуєте, утверджуючи Слово Боже в серцях вірних вашої пастви. І також побажати, щоб Господь дарував вам міцне здоров'я і надалі продовжувати нести Слово Боже і сіяти зерно в серця вірних. Побажати вам сили, натхнення у звершенні тої місії апостольства, на яку покликав вас Господь, і щоб ваша праця принесла щедрі і рясні дари винограду Христову. Ще раз вас вітаємо, нових благих днів. Вітаємо з днем народження. Бажаю миру, спокою і всього-всього найкращого. Пастор, він захищає нас, він завжди турбується. Навіть коли ми в дорозі сумуємо, він може мене підбадьорити в тяжку хвилину. Добрий! Розказуючи Євангелію, і що він? Самий лучший з всіх пастарей! Пастор хороший, пастор добрий, він захищає всіх. Вітаю!